Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Леонід Данільчик. Збірка оповідань «Примари південного сонця». Оповідання «Чверть Асан». А теж. Верхня карта посунулась з колоди і відкрила сорочку попередньої. Асан глянув на засмальцьовану картонку. Надірваний кутик зраджував червову даму. Крупний козир. Парубок без вагань підкинув козирну десятку. Сефер не мав чим крити і, скривившись, неохоче згріб затерті карти. Ільяс усміхнулась. Відкривався її хід. Гілля зашаруділо, і напролом крізь кущі пропхалась трійця солдат. Окупанти цілеспрямовано рушили до лавки безтурботних молодих людей. Сефер різко зирнув на Асана, але його рука уже видобула смартфон, і гаджет ковзнув по лавці та пірнув під складки плаття Ільяс. Дівчина байдуже підвелась та стриманим кроком покинула своїх кавалерів. Солдати мимохідь прослідкували її шаркання по парковому газону. Обступили парубків. Представниця слабкої статі їх не цікавила. Ільяс шмигнула в будку біотуалету, але двері зачинила нещільно. В її спітнілій долоні засвітився екран отриманого телефону. Пальці хутко знайшли пункт «Скинути до заводських налаштувань», і гаджет завис над проймою з продуктами людської життєдіяльності. Крізь шпару прикритих дверей проглядалася коротка конструктивна взаємодія окупантів із кримчаками. Долинув обурений вигук Сефера. «Яка мобілізація, мужики? Ви чо? Мєсних нельзя!» Рвучкий удар прикладом в перенісся послужив переконливим аргументом проти висловленої тези. Сефер повалився на бруківку, рефлекторним жестом згріб гральні карти. Картонки цирковим парадом застрибали по витоптаному газону. Асан машинально скинув руки до обличчя. Ви нормальні? Нахіра?» Потягнувся до приятеля та допоміг йому знову сісти на лавку. Крупні краплі крові рясно оросили обдерті дошки. Ільяс глитнула. Вузька щілина давала обмежений огляд. Екран телефону відреагував на спітнілий палець і видав табличку. «Усі дані будуть остаточно втрачені. Ви впевнені?» Погляд дівчини автоматично стрибнув на телефон і одразу повернувся до подій на лаві. Окупанти вели її друзів до проспекту. Ільяс з зусиллям волі подолала бажання рвонути назовні. Її втручання не врятує хлопців. Відчула в роті солоний присмак. Прокушена губа наповнила кров'ю рот. Думки вихорами понеслись в збентеженій голові Ільяс. Врешті безлад ідіотських ідей вгамувався, і прийшло єдине раціональне рішення. Дівчина замкнула дверцята смердючого сховку, віднайшла в телефоні потрібний контакт і набрала повідомлення куратору. Месенджер відреагував моментально. «В них є щось, що їх спалить? Переписки, набрані номери, папери?» Пальці Ільяс хутко задріботіли по дисплею. «Наче ні, телефон в мене. Ми чисті ходили». «Гуд. Спробуй втримати з ними контакт. Там, типа, ти наречена, любе, що придумаєш. Треба знати, в які частини їх мобілізують. Дальше по обстановці. Контактний телефон знищи. На тебе вийдуть іншим каналом». Канонада артилерійського обстрілу глушила тахікардію страху. Розриви роздирали земну плоть та валами бруду засипали наскоро викопані окопи. Асан гризся в ґрунт і до оніміння в суглобах душив свій автомат. Раптово стихло. Небо обвалилось непомірно важкою тишею. Смерть?
але блакить продовжувала неквапно розчиняти білі згусточки хмар. Контузія? Слиш? Голос обабіч відкинув і це припущення. «Отряхнись, сосунок!» Купа багна поруч заворушилась та отримала форму людини. Кострубата від налиплого бруду кінцівка розмазала землю під каскою, і там утворилась подоба обличчя. Болотна маска злостиво посміхалась розкосими очима та до болю кривими зубами. Тувинець гостро різав поглядом Асана. Переконавшись, що той його чує, продовжив. «Усьо! Обстрел завершился! Сейчас укропы попрут в атаку! Ты не обоссался? Так сейчас обоссышься!» Асан облизав бруд із спечених губ, сплюнув багном у напрямку співрозмовника, чим викликав у нього німий, злісний сміх. Місцевими мобілізованими окупанти доукомплектували розбиту бригаду. М'ясну бригаду смертників, сформовану із глибинних народів Великої Родини. Тувинець пережував згусток землі і вишмаркав по черзі обидві ніздрі, притискаючи ніс великим пальцем. Розвернувся та переконався, що наразі вони наодинці. Звернувся до Асана. «Давай по чесноку, как чурка з чуркой перетрем!» Холодок пробіг по потилиці Кримчака. Кримінальні акценти в репліках співрозмовника насторожили. Рука мимоволі лягла на гранату. Така поведінка знову викликала німе реготання. Тувинець опанував себе і почав. «Ты ж, сука! Я ж тебя давно пасу! Ты этот, как его? Атеш! Партизан! Ты где не засветишься, там у нас штаби к єбіням летять!» З обличчя Асана осипався ґрунт, пальці намацали чеку. Але короткий жест тувинця зупинив його наміри. «Не хипишуй! Я тебя утопить мог давно! Зачем мне сейчас это?» «Що ти хочеш?» Окупант харкнув убік і уже без верхніх смішливих ноток прохрипів. «В плен!» Замовкли. Глуху тишу дряпали струмені бруду, що зривались із краю понівеченого окопу. Розкосі, пильні погляди навзаєм обмацували замазані обличчя. «В плен хочу! Не хочу на родину! Хочу к укропам в плен!» Асан відпустив гранату. Плюнув на руку і спробував слиною змити пил з очей. Крякнув півсмішком та потиснув плечима. «Так здавайся! Що я тут?» Криві зуби тувинця знову блиснули гнилою жовтизною. «Я с тобой хочу! У тебя характеристика, послужной список. Нас всех в расход, а ти герой!» Хриплий кашель, нічим не схожий на сміх, струсив груди Асана. Від конвульсійних здригань він осунувся дещо вниз. Проковтнув істеричний спалах радості і відповів. «Ти кретін!» Тувинець промовчав. Під маскою бруду його міміка не ворушилась. «Ти кретін!» – прикрикнув Асан. «Да не шумі!» Голос тувинця видобувся ледь чутним шепотом. «Я не дурак! Я понимаю, всех могут переполоскать, но мы пойдем с тобой в плен, и на допросе ты скажешь, что я к тебе завербовался. В Атеш!» Асан потягнув кутик губ догори. Щока зморщилась, і від неї відпав кусочок багна. Голова мимоволі відмовно загойдалась. Тувинець дзеркально скривив губи, але на противагу згідно закивав. «Если нас переб'ють, а это очень даже может быть...» «То шо?» – гаркнув Асан. «Ты грохнеш меня?» «Не, ты останешься жить!» Тувинець витримав павзу. Жорстокий, матьорий урка театрально затягував кульмінацію перед викладенням головного козиря. Він довго спостерігав за Асаном. Він знав його повадки, вивчив його звички.
Тувинець точно знав, чого найбільше боїться Асан. Знав ту душевну гнійну рану, в котру зараз мав намір встромити свій брудний палець, і таки безжально встромив. «Ты будешь жить и воевать, убивать. Ты будешь убивать укропов, своїх, побратимов». Навіть під брудом стало помітно, як посіріло обличчя Асана, але він твердо відповів. «Вбивав! Не перший бій!» «І плакав! Каждую ночь плакав!» Розкосий погляд тувинця витягся в рівну смугу. «Всі думали, що ти сопляк! От страха!» Окупант поводив головою. «А я знав, почему!» Знову тиша лягла і придушила Асана. Тувинець вловив момент і різко вдарив словом. «Сколько еще так потянешь? Сколько? Видержиш?» Груди Асана здіймались в спазматичному диханні. Він різав поглядом опонента. Рука знову лягла на гранату. Обличчя скривила ненависть. 1 секунда. Палець пірнув у кільце. Тувинець крикнув. «Ільяс!» Ім'я коханої обрушилось на свідомість Асана. Тувинець ще раз повільно повторив водночас страшне і миле слово. Асан зупинився. Жити. Жити, щоб знову зустріти її. Жити, щоб знову торкнутися її темних хвиль волосся. Жити, щоб... Він обіцяв їй жити. Розшарпана нервова система Асана впала в ступор. Тувинець вправно загнав молодого емоційного юнака в свій безжальний капкан. Бентежні сни в бліндажах зрадили Асана. Крізь тривожні марення таємниці проривалися назовні. Загартований табірною наукою тувинець ловив кожне слово, що з бурмотінням виплескувалось із сонних уст Асана. Мимохідні, непомітні розмови висвітлили Урці, що Ільяс – це не мати і не сестра. Тепер притиснутий, розчавлений останнім аргументом Асан стиснув зуби і скорився. «Добре, ти завербований мною агент. Ти наш. Слово? Слово!» Тувинець шморгнув носом і додав. «Видишь, я верю твоему слову, а ты можешь меня предать, но я верю». Урка не вірив, але Асан був його єдиною надією вискочити із м'ясорубки смертників і не отримати в полоні покарання за військові злочини. Крізь голе гілля випалених дерев чітко проглядались спини бійців ЗСУ. Під щільним кулеметним вогнем солдати не підіймали голів. Десь там їхні невидимі побратими мають закінчити маневр, зняти кулеметника, і тоді вони продовжать своє просування. Ніким не помічені, злиті воєдино з багном, позаду бійців лежали Асан і Тувинець. Лежали тихо, не ворушились. Один необережний жест і мрія про полон трансформується в автоматну чергу. В запалі атаки противник не налаштований на реверанси. Лишалось лежати й чекати. Чого чекати? Як це здійснити? Як здатись у полон? А чи здаватись? Асан покліпав, і спини воїнів ЗСУ набрали чіткіших обрисів. Подумав, що можна просто зараз однією чергою, одним випадом ліквідувати їх. Ліквідувати і увійти у фланг. Атака захлиснеться, позиція залишиться за окупантами. А далі? Що далі? Далі за відвагу і виявлену кмітливість – нагорода, підвищення рівня довіри, доступ до інформації, інформацію, котру можна передати Ільяс. І полетять снаряди на штаби, склади та скупчення живої сили окупантів. 2 життя. Ні, не 2. Можливо, навіть 10. Зараз. От зараз віддати їх в жертву і продовжити боротьбу в лігві ворога. Принести в жертву на вівтар перемоги. Заради батьківщини.
заради свободи цілого народу. Вбити, вбити своїх, в спину, тих, котрі борються за ту ж країну, за той самий народ. Один крок, одне рішення. Тувинець ворухнувся, і його образ повернувся в думки Асана. Губи скривила іронічна посмішка. Полон? Тягнути цю мерзоту із собою у полон? Блювотний ком просунувся по стравоходу та вперся у кадик. Асана пройняла огида за його наївну слабість, за ту безвольність, з якою він піддався на примітивну маніпуляцію на почуттях. Губи стислись. А що в полоні? Як в полоні? Як він, Асан, як він гляне солдатам в очі? Як він скаже їм, що вбивав? Вбивав побратимів? Він наводив зброю і забирав життя у своїх, у тих, хто бореться за ту ж ідею, за ту ж свободу, за... Нестерпно запекло. Асан подумки облив себе потоком гидкої лайки і несвідомо припідняв голову. Ментально відчув, як затривожився тувинець. Всміхнувся, заплющив очі. Ні, ні. Він не може сам себе судити. Він не знає. Він надто заплутався, загубився. Ніхто не буде його судити. Ніхто з людей. Аллах розсудить. Аллах все знає. Аллах суворий. Аллах справедливий. Ільяс пробачить. Рука Асана вирвалась допереду. Схопила за гілку і з гучним хрустом зламала її. Він не бачив, як розвернулись бійці ЗСУ, не чув коротких черг. Лише на небесній блакиті остання хмаринка набігла на сонце і утворила яскраво-жовту тамгу. Асана покрив безмежний кримсько-татарський стяг. Аллах розсудить. Асана чомусь зовсім не здивувало, що Аллах сидів поруч у піксельній формі. Шеврон на плечі виказував приналежність до головного управління розвідки. Парубок усміхнувся своєму мареню, і спечені губи запекли. Полковник розвідки потер нігтями підборіддя та похилив голову набік, наче почитав недоречні думки пораненого. Свідомість зовсім роз'яснилась, і Асан спробував припіднятись на койці. Оглянув палату шпиталю. Полковник перечекав недолугу вовтузню, розставляючи мітки олівцем в анкеті планшету. Несподівано різким голосом швидше ствердив, ніж уточнив. «Асан!» Далі послідували решта ідентифікаційних даних. Після ствердного кивка офіцер перепитав приналежність до частини окупаційних військ. Асан знову мовчки підтвердив. Розвідник закусив нижню губу, подумав і коротко підвів підсумок. «А теж! Партизан!» Від здивування Асан закашлявся, і полковник підняв долоню, наче наказуючи припинити недоречні звуки. Подіяло. Офіцер усміхнено спостерігав, як відображається складний мислячий процес на міміці Асана. Коли вираз обличчя став геть розгубленим, пояснив. «Тувинець вижив!» Асан міг лише здогадуватись, що саме окупант наговорив на допиті. Проте щитати щось із сталево непроникних рис полковника не зміг. Офіцер знову зробив якісь відмітки у планшеті, буцімто допит відбувався ментально без непотрібної акустичної допомоги. Врешті полковник спитав. «Є намір продовжити роботу в ГУР?» «Продовжити?» Голос Асана прохрипів без інтонації, але міміка виказала верх здивування. «Продовжити!» Беземоційно кивнув розвідник. Стало зрозуміло, що полковнику відомо все. Буквально все. «Ільяс?» В очах Асана спалахнула благальна надія. «Все добре. На контакті зі своїм куратором». Повіки Асана заплющились.
Парубок позволікав секунду і знову поглянув на офіцера. «Сефер?» Полковник промовчав, лише скорботно поводив у сторони головою. Встав, попрощався різким кивком і вийшов. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.